Сьогодні я вам покажу, як минає мій ранок на роботі. Я починаю працювати о 6:30, відкриваю кафе, і мені потрібно поставити це все випікати. А це я приготувала вдома сінабони. Дуже смачні. У мене є ще інший канал, також переходьте та дивіться рецепт. Загружаю все в духовку та забуваю на 15 хвилин. А тут дівчата принесли такий перекус, запропонували спробувати. Це ось такі тухлі яйця двох видів, потім ще є ось такий дивний білок і саме головне – курячі лапки. Ви колись таке куштували? Я ще ні. І вони мені запропонували також спробувати. Я, чесно кажучи, відмовилася. Але вони їли та, в принципі, це виглядало нормально. Нігті там були підстрижені. Так що пишіть в коментарях, чи хотіли ви би таке спробувати. Я не дуже. Потім в нас зараз приготувалося медалін. Це звичайне тісто. Солодке. Виглядає воно, звичайно, що прикольно. Якщо ви хочете запитати, чи можна мені це все їсти – так, звичайно. Чи їм я це все? Ні, звичайно, що. Тому що за 10 місяців роботи тут мені просто це вже набридло. Кожного дня одне й та сама випічка, та сама рецептура і нічого не змінюється. Тому зараз в мене вже готові інші кексики. Ось такі, вони називаються фріони, це безглютенові кекси з мигдалевого борошна, вершкового масла та цукру і яєць. А зверху в нас заморожені фрукти. Мені це все потрібно ще покласти на полички, і я зможу потім ще попити трохи кави. Зараз я поставила ось ці всі круасани, це шоколадні та звичайні. Ми їх не печемо, це пече інша кав'ярня і потім просто доставляє сюди. Це зараз готові скони. Це одна з найулюбленіших моїх випічок, тому що вони не такі солодкі і всередині дуже багато фруктів. Це в нас лохина. Мені дуже подобається, але в нас тільки один вид таких. Зараз перерва на каву. Нещодавно в мене був детокс від кави тиждень. Я витримала і зараз п'ю трохи з вівсяним молоком і роблю собі холодну каву. Мені так більше подобається. І тільки один шот. Зараз є перерва 5-10 хвилин, щоб поговорити з клієнтами, які біжать на роботу, та зарядитися від них трохи мотивації. Також клієнти в нас майже також регулярні, які приходять, ми їх знаємо та добре вже спілкуємося, і це така, знаєте, трохи дружня атмосфера. За 10 місяців на роботі в мене кожного дня одне й те саме. Я вже роблю це все на автоматі, випічка, рецепти, вже знаю все на пам'ять. Ось це, що ми зробили за день, такі солоні круасани, кіші, потім ще сендвічі, багети, крем-брюле, такі тарталетки, потім ще з мигдальним кремом, якісь ще десерти. Ох, я не можу вже на це дивитися. Зробила собі на перекус ось такий йогурт з замороженими фруктами і насінням гарбуза. Я вважаю, що це набагато корисніше і здоровіше буде, щоб потім не відкладати зайві кілограмчики, які тут в Канаді дуже легко набрати. Зараз вже біжу додому. Я пропрацювала сьогодні 8 годин, стомилася. І скажіть мені, будь ласка, чому дороги такі білі? Це не сніг, це просто якась крейда, сіль. Я взагалі не знаю, що це вони поклали. Всім бажаю гарного дня. Дякую за перегляд.